система дуже точна, вплоть до того, що пробиває дірку в зданії, і туди залітає інша ракета. Прямо в той отвір, який виходить під час першого розриву. Ця система, як правило, ми її використовуємо по надважливих об'єктах, навіть в тактичній ситуації, в тактичній обстановці. Це пункти управління, в першу чергу, склади з боєприпасами, засоби радіоелектронної боротьби. Вночі, в день, сніг, дощ, туман, погодні умови зовсім не впливають на цей процес. Я навіть не збираюсь порівнювати, я ніколи цим не займався і вам не рекомендую, тому що це мерседеси Жигулі.